Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман», де ми розшифровуємо маски за підказками. І зараз ми розбираємо супер-гіпер-шоу маска на телеканалі Україна. А ви мені напишіть у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам подобається більше за все? Але перед тим я вас всіх запрошую до мого інстаграм підписатися, посилання в описі під відео, тому що саме там я публікую найшвидше, найекстреніші новини навіть раніше ніж на Ютубі. Отже, поїхали жирафа меловін. Тим я вас всіх запрошую до мого інстаграм підписатися, посилання в описі під відео, тому що саме там я публікую найшвидше, найекстреніші новини навіть раніше ніж на Ютубі.